Невже знову? Ну, твоя психіка – твоя проблема. Історії, які не можна читати вголос. Доступ відхилено. Одні помиляються у виборі професії, інші – у виборі дверей. Але найбільша помилка – повірить, що система не помітить твоїх махінацій. Ну, або хоча б не спише тебе як зайвий процес. Я молодша помічниця. Не менеджер, не фахівчиня, не хтось важливий. Просто дівчина, що приносить каву, папери, вибачення. Мене плутають з іншими. Постійно. Одного разу начальник подякував мені за доповідь, яку я навіть не бачила. Я посміхнулась, бо це був мій єдиний діалог за день. Або, якщо коротко, бекграундова NPC. Того дня я просто шукала нову пачку серветок. На складі. Двері зліва, здається, завжди були зачинені, але цього разу ні. І табличка стерта, лише код. SIS 041, Note Temp. Я шукала серветки, а знайшла себе. За дверима тиша. М'яке світло, сотні моніторів, на екранах кадри мого життя, мої слова, мої звички, мої думки, а потім варіанти. Версія, де я стала графічною дизайнеркою, версія, де я знялась у кіно, версія, де мене кохають, обирають, пам'ятають. Ну, звісно, технічна кімната Всесвіту. У кожній корпорації є одна. Там, де зберігаються всі версії того, ким ти не стала. На одному з екранів був напис «Switch to Active Line». Я знала, що не маю права, але мені так хотілося просто бути тією, яка вже змогла. Я натиснула. Світ мигнув. Я стояла посеред офісу, але інакшого. Усі мене знали. Мій голос був твердим, моя хода впевненою, мої думки чужими. Ідеальне життя, як тісний одяг. Спершу приємно, а потім дихати нема чим. І ось я помітила збої. Спершу у дзеркалі. Образ довго підвантажувався, як відео на зорі появи інтернету. Потім на принтері документ із грифом «Conflict detected», «Instance duplicated». І вслід за цим «Rollback in progress». Я кинулась до серверної, але дверей більше не було. Я бігла офісом, але ніхто не бачив мене. Я кричала, але система вже відкатувала зміни. На камерах безпеки я не з'являлась. На моїй картці доступу статус «Deleted». В базі порожнє місце. Коли система не впізнає тебе, вона не карає. Вона просто не зберігає. Я ще тут. Між переходами. У кутках екранів. У віддзеркаленнях. Іноді я згадую, що було до. Кімната SIS 041, я думала, це вихід у краще життя, а насправді це була точка неповернення. Не всі кімнати створені для відвідувачів. Деякі просто технічні. Ну що, глядач, не хочеш врятувати діву в коді, тобто в біді? Ну, звісно, ні. Сьогодні ж вихідний. Та й ну його лізти у той код Всесвіту. Історії, які не можна читати вголос. Цей ефект викликає мігрень. Але тобі ж подобається, правда?